Я б хотів нагадати, що саме через Мінські угоди на Росію накладені санкції. І на сьогодні ми чітко побачили і у виступі Штайнмайера, і у заявах Оланда. Санкції накладені за захоплення Криму, за агресію на Донбасі. Так. Тому я вам хочу сказати, що якщо ще 6 місяців тому, 1 рік тому, ви знаєте, робота, дуже така серйозна робота Російської Федерації в Європі, вона давала їм плоди. І дуже багато політиків європейських, з якими ми зустрічалися, вони говорили, що давайте виконувати політичну частину, давайте організовувати вибори, але наша стійка позиція президента України, всіх парламентарів, які об'єднуються, ми можемо тут, в Україні, займати будь-які політичні позиції. Але я дуже вдячний, наприклад, нашій делегації в парламентській асамблеї Ради Європи, нашій делегації в парламентській асамблеї ОБСЄ, іншим делегаціям. Бо коли ми виїжджаємо за кордон, ми єдина команда. І завдяки оцій єдності наших міжнародних партнерів дуже чітко вдалося довести всім, що перш за все, безпекові умови. І наразі ви бачили, що всі заяви провідних європейських політиків чітко підтверджують цю позицію України. А що стосується працюють чи не працюють, то я вам хочу сказати, що на сьогодні ключове питання для того, щоб санкції відносно Російської Федерації не тільки були подовжені, а були і підсилені. І саме від цього залежить те, скажімо, щоб ми примусили їх перш за все припинити вогонь і перш за все припинити постачати зброю і боєприпаси до окупованої території.